Доброго дня! Ви на каналі Atom Coins і з вами Олександр. Кожний колекціонер знає, що таке монети в пруф. Ідеальне зеркальне поле, відмінний рельєф монети, друзі. А головне – це мізерний тираж. І у нас з вами сьогодні справжній пивний пруф на столі. Це броварня Gulden Draak і їхнє лімітоване пиво з міцністю 10,5. Також, друзі, ви знаєте, я полюбляю історію і не можна не відмітити, що цей золотий дракон броварні, він стоїть на вежі в Белфорті. Вже майже 600 років у місті Гент. І броварня Ван Стербергер взяла цього дракона і розмістила на етикетку, щоб показати, що їхнє пиво таке ж вічне, як і цей дракон у місті Гент. І сьогодні у нас буде битва Португалії проти Шотландії. Не перемикайтесь, далі битва двох золотих драконів. Що, починаємо? Відкриємо цю чудову Мадейру. Так, наліємо, дамо подихати трішки. Ось так. О, воно таке тягуще. Так. Мадейра наша налита. Можна сказати, цей тираж цього пива лише 5556 пляшок. І воно 28 тижнів витримувалось у бочках з-під Мадери. Мадера – це традиційне португальське вино, яке витримується на сонці. І пиво наше, воно вібрало у себе оці солодкі ноти, які ми спробуємо з вами відчути. Що я підібрав до Мадери, до цього елю? Я підібрав сир із пліснявою, щоб збити цю солодкість, і темний гіркий шоколад 80% какао. А підтримує нас чудова монета Любек. Вона така вишукана, як і цей ель у келиху. Подивіться, пруф 64, лімітована серія, 10 у світі. І цих пляшок 5566. Давайте спробуємо. Перший ковток і запахи. Я відчуваю трішки солодкість, карамель. Пробую. Вау, друзі, воно дуже солодке. Родзинки, ваніль, прекрасна легенька карбонізація. Сподіваюсь, можливо, камера передасть. Це те, що я люблю в гарних бочкових елях, щоб вони були добре карбонізовані. Чудово. Чудове, чудове. Пробуємо тепер шоколад сюди, щоб збити цю солодкість. Гіркий шоколад гарно це все, друзі, балансує. Ще раз ковток. Тепер сир із плісенню. Ідеальне поєднання, воно зрізає цю солодкість. Друзі, шоколад і сир ідеально балансує до цього пива. Рекомендую вам спробувати однозначно такі чудові бельгійські пива, як і я. Тисніть лайки. Далі у нас Лафройг. Переходимо до нашого Лафройга. Вау, який, дивіться, димок. Краса яка. Карбонізація пива. Чудово, наливаємо. Теж видно, пішли бульки, карбонізація досить велика, як я люблю. Вау, ну це вже в нас тут, друзі, дим, це трішки інше пиво. Віскі Лафройг робиться на острові Айла. Ячмінь сушать торфом. І він у нас весь вбирає в себе цей запах диму, йода та солі, які присутні на островах. І в ароматі відчувається віскі Лафройг. Я, до речі, люблю димні віскі і димні копчені пива. А ви знали, що існує копчене пиво Марцен німецьке? Хто знав, тисніть лайки. Я роблю перший ковток.
Ну, друзі, це справжній Лафройк. І це дуже сильне, брутальне пиво для справжніх чоловіків. І що я до нього підібрав? Чудову монету в пруфі Нордгаузен, пруф 63. Вона така ж сильна і брутальна, як це пиво. Я її називаю Три короля. Як би ви назвали цю монету? Пишіть в коментарях. Що ми можемо сказати по цьому пиву? Воно вже витримувалось у нас 32 тижні в бочках і тираж 6372 пляшки. Лімітована також серія. Що я до нього підібрав? Це копчене м'ясо і баструман. Нам потрібно трішки перебити і збалансувати оцей торф і дим, що є в цьому пиві. Тож давайте спробуємо. Беремо копчене м'ясо. До нас прибіг кекс, він, я думаю, нам допоможе на дегустації. Дякую тобі, кексе, друже. Пробуємо. Копчене м'ясо. Лафройк. Ну він, друзі, ідеальний. Хто просто любить дим, але солодкість Golden Drag трішки десь там відчувається. Просто ідеальний баланс. Із копченим м'ясом ви не повірите, як воно все, цей дим, дерево, дуб, все відчувається. І гармонійно дуже поєднується. Да, я просто в захваті від цього пива, скажу вам чесно. Дуже смачне. Що ще можна використати? От просто буквально от ми так їхали сюди на дегустацію, захотілося якоїсь риби, солі, і сіль завжди присутня на острові Айла, вона також відчувається в усіх віскі, і особливо в віскі Лафройк. Тож давайте спробуємо також ось таку цю суші з такою рибкою, і як вона буде смакувати до цього віскі. Пробуємо. Да, друзі, теж ідеально. Я відчув оцей морський бриз, ніби він на мене, так, знаєте, бризнув. Просто прекрасно, ну, неймовірно. Кекс, тримай, друже, ти мене підтримуєш. Ну що, друзі, хто переміг у сьогоднішній дуелі? Португальська Мадейра чи брутальний шотландський Лафройк? Давайте з вами визначимо. Для мене однозначний переможець – це Лафройк. І оця брутальність. Але якщо ви хочете витонченості сонця і тепла, і літа, вибирайте Мадейру. Якщо ви брутальні, як наш Нордгаузен в пруф 63, і вам хочеться диму і копченостей, обирайте Лафройк. Броварня Ван Стенберге довела, що пиво може бути таким же самим об'єктом колекціонування, як і наші з вами монети. Тож, друзі, пробуйте яскраве пиво, ловіть оці емоції і відчуття. Тисніть лайки, вподобайки. З вами був Олександр і канал Atom Coins.